Дорога вулицею Познанської щодня стає для харківських водіїв справжнім випробуванням. Нарікають, протестувати тут можна і свого залізного коня, і нерви. Машини страдають все, і ходова, і колеса перебиваються. І коли сніг і гололід, тут аварії часто, тому що вони не можуть затормозити, їдуть, якби, і людям їх несуть. Тобто тут всі наслідки, які тільки можуть бути. Як-небудь пробували боротися, в горсовет обращатися? Да всі пишуть, але нічого не відбувається. Це шлях у такому стані вже багато років. Навесні тамтешні мешканці зовсім зневірилися і навіть встелили дорогу килимами, щоб хоч якось її згладити. З того часу минуло 3 місяці, залишки розкоші тут ще є, проте і ями нікуди не ділися. Та ну що, яма на ямі. Тільки в амі вже обкладували і засипали щебенкою. Ну, це щебенка, дощик пішов і смила. Місцеві нарікають, і без того нерівну дорогу більше 5 років тому вщент розбили вантажівки. Значить, цю дорогу вже робили 100 раз, ну, коли цей дом строїли, їздили машини більшогрузні, і бетон возили, і железобетонні конструкції, і, звісно, дорогу. Ну, прийшла в негодність. У міськраді пояснили, спочатку ця дорога була у списках на поточний ремонт. Проте після дослідження об'єкту фахівцями раптово виявилося, що тут допоможе лише капітальний. Саме тому цьогоріч відновлення цієї ділянки чекати не слід, адже треба розробити документацію. Тож у кращому випадку рівно тут стане лише наступного року. Світлана Яченіна, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».